О, і сьогодні ще в моїй любимої парафіянки день народження Софійка. А ну, ходи сюди, а ну, ходи коло мене. Най люди се на тебе подивлять, бо мене вже всі бачили, а тебе вже не всі бачили. От дивіться, ставай тут, обертайся туди. Дивіться, зверніть увагу. Оце маленька дівчинка, це іменинниця Софійка. Скільки тобі років? 5 вже. Ти вже 5? Та ти вже велика. Нічого собі. Я вітаю цю чудесну дитину з днем народження, тому що вона ще, певно, говорити не вміла, до церкви вже ходила. Правда, з мамою, але приходила, бачите? Вчіться і беріть приклад. Ось правдива християнка, в якій немає лукавства. З днем народження, дорогенька, най Бог тебе благословить. І всім іменинникам здоров'я, на многії і благі літа. Смертю смерть подолав, смерть подолав,